Привіт, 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 наші розумнички. Привіт, друзі. Слухай, Микитко, вчора прийшла я із салону, зробила таку зачіску, а потім прокидаюся сьогодні вранці, мию голову, і зачіска взагалі не та, яку мені робили перукарі. Чому так? Тому що... Помила голову, гадаєш? Так, тому що коли помиєш голову, то зачіска вона розпадається. Як прикро, що не можна отак от зробити зачіску одну і ходити так, ну, постійно, да? Поки волосся там не підросте, поки його не треба підрізати. Так. Чому от не можна зробити таку зачіску от на місяць? Можна зробити зачіску. Але не мити голову. Ні. Можна, наприклад, ірокези роблять так, щоб вони не смивалися. Ну, з ірокезом якось ходити вулицею трішки, я не уявляю, це нормальним. Ні, звичайно, це зачіска дуже модна, да, можна сказати, хтось їх дійсно робить. Так. Але для кожної людини є своя зачіска, і людина, власне, їй якось, ну, подобається якась певна зачіска. А хто ж робить нам зачіски? Може, ми самі можемо зробити той самий ірокез чи якусь будь-яку іншу зачіску? Можемо яку вгодну зачіску, ну, перукар може сказати якусь другу, тому що, що буває так, так волосся, що не підходить людини. Так, тобто перукар може порадити вам, так, яка вам зачіска підійде. Ти ходив до перукаря? Так. Що він тобі радив щось, чи ти сам вирішував мені таку зачіску і ні сантиметра вище, ні сантиметра, ні сантиметра нижче не підстригати? Чи як? Говорив, чи він тобі... як мені хочеться, а він спрашував, може так. Дійсно, професія перукаря дуже таки, також можна вважати творча. Адже він робить що? Красу на нашій голові. Так. Робить нас гарними. Що тобі відомо, Микитко, про перукаря? Те, що перукар, він не краше волосся. Ще він не робить зачіски, підстригає їх. І в давнині читалося, що перукар – це дуже важлива робота, тому що читалося, що в волоссях живе злий та добрий дух. І щоб не було злого духа, вони ходили к перукарю і говорили, що там, ну, і говорили, що їм треба правильно підпалити, підстригти. І таким чином ці злі духи, вони просто зістрижуться, так? І людина буде доброю, чистою. Так. А я от задумалася, якщо людина, ну, взагалі не має волосся, лиса, у нього немає злих духів, на? Чи як? Ні, тоді були велике волосся. Дуже велике. Цілком вірно. Тоді на той час була така мода, да? На довгі зачіски. І люди постійно тільки те й робили, що ходили до перукарів, підстригались, робили якісь там певні укладки, там щось з цим волоссям хімічили. Ну, так, навіщо вони це роблять? Якщо вони і так гарні, природа ж їх наділила волоссям, наприклад, там хвилястим, там чорнявим, білявим. Тому навіщо що... робити зачіски? Тому що то ми говоримо. Тому що людина хоче бути красивою? Ні, тому що, щоб не було злого духа, а він робить боляче людині. Навіть зараз ми йдемо стригтися, і є така думка, що дійсно, якщо людина відчуває втому, або поганий настрій, або, ну, взагалі якесь таке, ні, депресію, то вона також іде і підстригається. Ні, зараз у нас є лікарі. Ну, до лікарів ми, звичайно, йдемо, але деякі люди вважають, що зістригти декілька сантиметрів з волосся також буде дуже корисно. Так. Бо наше волосся також має властивість посіченість, наприклад, також дуже така проблема. Да? Людина просто йде, підстригує волосся, щоб воно було дуже красивим. Так. Тобто робота перукаря, вона важлива. Так. Ну, а що ж гадають наші маленькі глядачі про перукарів, пропоную послухати просто зараз. Парикмахер? Мама працює парикмахером. Підстригають причіски і моду голови. Парикмахер, він підстригає нам волосся. От, наприклад, у мене косичка. Він раз її і підстриг, і нету. Я не боюсь парикмахера, і він не може відрізати ухо.
Я ще не дуже в якому-то смислі парикмахер. Тому що я, буває, куклам волоси ліжу. Я прийшла мама. І вона мені кое-что нарисувала. Он может делать вот так, чик-чик-чик, но немножко трудно, потому что он там все вот так делает, чтобы красиво вот так было, вот так на голове. Есть салон какой-то, где мне стригут волосы, подстригают, там они измеряют сколько, и еще там есть тоже кассиры. Паик – это очень полезная штука для женщин. Паики даже носят артисты. Я от гадаю, Микитко, знаєш, волосся ж росте, ну, все життя, так, у людини. Так. Воно постійно росте, росте, ми його там підстригаємо, не підстригаємо. А от якщо його взагалі не підстригати, то не ходити до перукаря. Це… То буде дуже велике волосся і некрасиво. Я знаю, що за волоссям треба ще доглядати. Його треба що робити? Як ми доглядаємо за нашим волоссям? Ми його стрижемо. Ми його миємо також. Так. Перш ніж підстригти, ми його миємо. Та й взагалі, мити голову потрібно регулярно, щоб наше волосся було шовковистим, чистим та блискучим. Так. Що, який ти взагалі от перукар? Да? Перукар, він мусить, звичайно, декілька нам порад по догляду, за доглядом. За волоссям, ну, якось там побажати, підстригти нас. Ну, а також він ще, напевно, якісь має такі негативні сторони, ця професія. Що такого у професії перукаря? Ну, які мінуси можуть бути? Те, що коли він дихає своїми красками, а в них дуже великі є запахи, то він може, в нього болити голова, алергія на них. І оце, уявляєте? І він не може не собі робити зачіску і на роботу. Стосовно останнього того факту, дійсно, от перукар всім робить зачіску, всіх робить гарним, а собі що, не може зробити? Так. І він йде до іншого перукаря, напевно. Я от ще так подумала, от перукар, він же дійсно постійно вдихає ці всі пари, лаки, фарби для волосся, оці всі хімію. Ну, дійсно, якщо до нього приходить кожен день там по 10, по 20 клієнтів, то щодня він вдихає, і дійсно це дуже-дуже небезпечно. Але втім, що це гарно, він робить красу. Так. Тож давайте просто зараз… Нам може бути, та не завжди. Якщо в нього з'являється алергія, то він на другу. А якщо ні алергії, не боліть голова, то він може робити зачіски. Тож ми будемо сподіватися, що у всіх перукарів немає алергії, всі вони здорові. Та й, звичайно, вони самі хочуть та будуть надалі творити красу. Тож давайте просто зараз і подивимось про цих професіоналів. Так. Люди у всі часи прагнули бути красивими. І тому професія перукаря завжди була потрібною і престижною. Такою вона залишається і нині. За допомогою правильно підібраної зачіски ви будете гарно виглядати. А якщо волосся зібрати чи підстригти неправильно, то ваш зовнішній вигляд буде зовсім інакший. Хороший перукар не лише виконує побажання клієнта, а й може порадити форму зачіски, допомогти у догляді за волоссям. Професія перукарів виникла ще за стародавніх часів. У Єгипті ці професіонали були шанованими особами. Їх навіть ставили на рівні лікарів. Люди вірили, що ці професіонали здатні прогнати злих духів з людини та зцілити її. Як же перукарі поралися з надприродніми силами? Тоді вірили, що злі духи можуть ввійти в тіло людини через волосся, а тому стрижка була одним із ліпших засобів вигнання демонів з людини. На сьогодні деякі традиції у стрижці волосся збереглися. Якщо ви довго відчуваєте втому, виснаження та у вас поганий настрій, біжіть до перукаря. На кінчиках волосся скупчується негативна енергія. А тому, зрізавши бодай 1 сантиметр, ви станете ліпше себе почувати. Така от думка. Повернімося ж до тих, хто вміє стригти волосся. Щоб зачіска вам личила, перукар проводить детальний аналіз вашої зовнішності. Він підбирає вам зачіску, яка буде гармоніювати з вашим обличчям, фігурою, стилем та навіть характером. Завдання для професіонала непросте, втім цілком реальне. Перукарство є однією із творчих професій. І точної формули, як підстригти ту чи іншу людину, не існує.
Ви мусите самі визначити, як краще зробити та підкреслити красу вашого клієнта. Але не варто перебільшувати з експериментами, щоб не зіпсувати вигляд людини. Перукар мусить бути доброзичливим, витривалим, врівноваженим, уважним та акуратним. Всі ці якості тільки покращать професіоналізм. Є у професії і свої мінуси. Це постійна робота на ногах та нерівномірний графік. А ще перукарі постійно дихають фарбами для волосся, лаками та іншими хімічними речовинами, котрі використовують під час роботи. На такі от жертви йдуть фахівці заради вашої краси. Як відомо, перукар може не тільки зробити якусь зачіску, стрижку, як ми вже сказали, да, дати якісь там рекомендації так. Стосовно огляду. Він мусить взагалі розуміти, що людині яка зачіска підійде. От якщо прийде до тебе хлопчик або дівчинка, то перукар може подивитися на нього, такий, тобі підійде коротка стрижка, тобі довга стрижка. А взагалі, що таке стрижка? Якісь це... мають, є види стрижок чи немає? Наприклад, є стрижка ракеси, ще є стрижка двійний ракес. Подвійний ракес. Так. Це, напевно, аж два таких ракеси, коли на голові. Дійсно, ти цілком... Ще є такі стрижки, як там якась, ну, щось таке вистрикає, ті на боках. На волосі цей кожу і... Да, це візерунки. Так, коли тобі на вістках або там на потилиці, ну точніше на скронях, на потилиці, на маківці, ну, вистригають якісь певні такі от візерунки. Це також вважається стрижкою. Насправді стрижок ну дуже багато. Так. А які ж вони? Чи одна стрижка ну може бути як для хлопчиків, так і для дівчаток? Чи вони також відрізняються? Може бути для дівчаток та для хлопчиків. Є такі зачіски. Тільки для хлопчиків є, тільки для дівчаток. Так, тобто, як ми з'ясували, стрижки вони універсальні. Тобто і для дівчаток, і для хлопчиків вони відрізняються. Ну, звичайно, у нас зустрічається таке, коли дівчинка робить якусь, ну, занадто коротко стриже своє волосся, і такий більш хлопчачий стиль. Або хлопчик відрощує навпаки волосся собі. Так? Я навіть іноді путаю. Бувають, зустрічаються такі люди, але так. Все ж це не вважається якимось таким, якоюсь проблемою. Да, люди, вони кожен унікальний і кожен хоче виглядати по-своєму унікальним. Тож давайте просто зараз подивимося, які бувають стрижки для хлопчиків. І, власне, дізнаємося, які можуть бути хлопчики модняві. Дивимося. Так. Гадаєте, чи пуритися перед дзеркалом притаманно лише дівчаткам? Аж ніяк. Слідкувати за своїм зовнішнім виглядом варто хлопчикам також. Нічого дивного немає у тому, що представники сильної статі створюють собі модну зачіску. Адже з її допомогою у вас не тільки збільшиться кількість шанувальниць, а й підійметься ваша самооцінка та настрій. Якщо ви ще не знаєте, яку хочете мати зачіску, то спершу радимо переглянути, які ж вони взагалі бувають. Сьогодні ми вас ознайомимо із сучасними видами зачісок та стрижок для хлопчиків та хлопців. Можливо, якусь із них ви і вподобаєте. Різні стрижки для маленьких чоловіків є не тільки красивими, але й досить зручними і практичними на кожен день. Популярною хлопчачою стрижкою на сьогодні є стрижка, як у Бекхема. Стиль зачіски відомого футболіста вподобали як дорослі чоловіки, так і хлопчаки. Вона відрізняється короткими скронями і потилицею з трохи подовженою верхньою частиною. Чубчик обов'язково зачісується вгору, що безумовно зручно та привабливо. Наступним варіантом класичної стрижки є напівбокс. Підстрижене коротко волосся на скронях і потиличній частині в поєднанні з довгими пастмами на маківці і передній частині голови. Для самих маленьких ідеально підійде стрижка під назвою «Гаврош» – одна із найбільш вдалих стрижок з видовженими пасмами на маківці. Така зачіска особливо зворушливо виглядає у малюків віком від 3 до 5 років. Якщо у хлопчика від природи кучеряве волосся, то найбільш підхожим варіантом стрижки може бути шапочка. Кучерики надають малюкам ангельського вигляду. Проте мода на подовжене кучеряве волосся призвела до того, що таку зачіску часто носять і хлопчики старшого віку. Дитяча стрижка «Боб» з округлими обрисами та модним чубчиком. За допомогою даної стрижки можна зробити волосся візуально об'ємнішим. І навпаки, прибрати зайве з густої шевелюри. Ультрапопулярною дитячою зачіскою на сьогодні є андеркат.
Підхожою вона є більш для старших хлопчиків. Це вибриті скроні та потилиця та густе волосся на маківці. І наостанок, якщо ви боїтеся експериментувати, то придивіться до спортивної канатки. Ця стрижка – хороший варіант для малюків. Класична стрижка, яка відмінно підійде для активних дітей. Зачіска відрізняється простотою, але виглядає дуже ефектно. Тож, маленькі красені, можете просто зараз набирати номер свого перукаря та замовляти собі модняву стрижку. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, смотрите на фейсбуках, на ютубі. І нагадаємо на нашу сторінку «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. Дійсно, ми там знаходимося, приєднуйтесь до нас, буде весело. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, далі дивіться мультик. Бувайте! Бувайте!